можу сказати, Карлаус. Чи ти готовий йти туди, куди я тебе буду посилати? Чи ти хочеш виконати свою волю? Амен, Андрія Стауце. А я хочу, щоб ти послухав мене і щоб ти виконав волю мою. Амін. Карлаус, не так. Ось святись, приготовся, бо херпетання дорога перед тобою тяжка. І трудності будуть по домах, і тайна свершиться на мене Хаузене, бо б'є кривого неба, кремене суперемене Хаузене, і стукається до кожного серця слово моє. Пробудися на мене Хаузене, открий своє серце і прийми те, що я тобі буду показати, Урбана Хаузене, і я буду давати для душі твоєї, амін, бо закрив слух свій, амен. І не чуєш того, що я тобі говорив, що я тобі говорю зараз, а думаєш за земне, як устроїти свою будинок, Енсен. І як тобі піти туди, де є Аузеременечелія, не угодна з Емменерваусмен? Доки ти будеш спотикатися, доки ти будеш хромати, а я хочу, щоб ти виправився, щоб ти став на фундамент, на твердий фундамент, щоб ти підняв очі до гори і шукав мене на цьому місці. І шукав не там, де ти будеш, бо впереді трудності, опасності. Але якщо будеш шукати мене тут, якщо будеш шукати вдома, коли будеш один, коли будеш у своїй горниці, тоді ти почуєш слово життя, і тоді страх на тебе прийде, і будеш бігти там, щоб получити утіху мою, а не утіху людську. Хвороби наближаються великі, хвороби прийдуть страшні, але я хочу тобі сказати, завірити тебе, будеш зі мною, то не буде страху. Не бійся, коли прийде Ормаусе невеличке переведення трудності, коли я захочу тебе покликати, коли я захочу когось Ермауса не духа сіла забрати до себе, не бійся, але бійся гріха, тоді прийде перемога, радість. І будеш зливати, і почуєш, бо наступають такі дні, що там, де ти будеш, ти маєш воззвати, щоб отримати милість і перемогу, і моє благословіння. І так підійди до мене з вірою, то я дам тобі те, що ти просиш, бо на цьому місці відкрита яміна моя, Аба Отче. Я хочу оздоровити душі, я хочу оздоровити тіла, бо багато є змучених, і не мають сили позвати, але ти, мій народ, я тебе веду, і я хочу, щоб ти освятився, ви